я тоже сама кріє релеве. Вперед наклоняємося. І що далі? І що далі? А тепер лопатки гнемо. Мені лопатки. І шпагат. Ні, ні. Тепер ала секунд. Ала секунд спинку. Вирівняй спинку. Пліє. Релеве. Повторяйся. Вордебра. Поліна. Ні, Поліна. Куда идешь? Нет, придержишь. И раз. Арабеск теперь, арабеск. Плие, плие. Релеве. Релеве, давай. Вниз. Вниз иди, еще дальше, еще. Доставай пальчики, доставай, доставай. Нормально. Прыгаем, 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 прыгаем. Первая. Вторая. Уже она намного...